У понеділок, 12 грудня, у залі засідань Славутівської міської ради зібрались депутати на 15-ту позачергову сесію Славутівської міської ради 8-го скликання. Депутати від фракції партії ОПЗЖ спробували всупереч раніше прийнятому рішенню однієї з попередніх сесій про усунення їх від участі у проведенні пленарних засідань нав'язати депутатам свій погляд на те, що рішення сесії було неправомірним. У відповідь голова комісії ради законності та правопорядку Денис Маслій нагадав, що раніше депутати ОПЗЖ самі неодноразово затверджували. Я чітко пам'ятаю позицію депутатів від фракції ОПЗЖ. Якщо не подобається рішення, звертайтеся до суду. І сьогодні розуміється так, що рішення це не оскаржене, але воно чомусь здається, що воно незаконне. А депутат Михайло Шинкаренко поцікавився, чи є у представників ОПЗЖ рішення суду про неправомірність рішення сесії. Чи це їх просто точка зору? Є у вас оскаржене рішення? Я не збираюся оскаржувати рішення. А чого? Ви скажете, що воно незаконне? Ви ж юрист, ви знаєте, що незаконне визнає прокуратура. Внаслідок наради керівників депутатських груп міський голова оголосив наступне рішення. Давайте спробуємо почати нашу роботу. Порадились ми з головами комісій, фракцій. Є в нас діюче рішення сесії про відсторонення від роботи міській раді представників забороненої партії «Опозиційна платформа за життя». Тому я звертаюся саме до депутата Борісова, до депутата, депутатки Радченко. Будь ласка, віддайте планшети і можете залишатись в залі, але до роботи в сесії ви не можете бути допущеним через рішення сесії. Будь ласка, здайте планшетики. Після цього попросив поліцію, яка знаходилась в залі, навести порядок. На час написання пояснювальних записок від депутатів ОПЗЖ, які заважали проведенню роботи, сесію призупинили. Після невеликої перерви 15-та позачергова сесія продовжила свою роботу. Було розглянуто 17 питань. В основному питання стосувались внесення змін до міських цільових програм. Так, збільшено фінансування програми «Захисник вітчизни» на 2022 рік. Для забезпечення доступу до мережі інтернету у пунктах незламності передбачено додаткове фінансування у цільові програми інформатизації та електронного врядування міста Славутич на 2022 рік. Для проведення у відповідальність до показників бюджету Славутичської міської територіальної громади обсяг фінансування заходів на 2022 рік. Внесені зміни до програми забезпечення беззбиткової діяльності житлово-комунального господарства Славутича та програми збереження житлового фонду міста. Відповідні зміни внесені до бюджету Славутівської міської територіальної громади на 2022 рік. Для приведення у відповідальність до чинного законодавства функціонування дитячих будинків змінено назву та підпорядкування дитячому будинку «Центр захисту дітей», який тепер стає Центром соціально-психологічної реабілітації для дітей «Родинний затишок» та підпорядкується Управлінню соціального захисту населення Славутівської міської ради. У фіналі розглянули досить важливе питання, ініціатором якого виступив депутат Почеп, про звернення від сесії Славутівської міської ради до Чернігівобленерго щодо ситуації з постачанням електроенергії у Славутич. Маємо графік сьогодні 3-6, він дуже незручний, ми це все розуміємо. 3 через 6, 3 години є електроенергія, 6 годин немає. Давайте звернемось ще раз, абсолютно не заперечую проти таких дій, але ж і ми маємо розуміти, в яких умовах сьогодні знаходиться країна, і що корінь зла не в сесійній залі, не в виконкомі, не в обладміністрації чи в обленерго, а це наш ворог, який знищує нашу енергосистему, яка працює, ну, фактично на межі можливого. Що стосується закладів освіти, ми до цього повертаємось через альтернативні джерела енергії і є бачення, що у нас з'являться все-таки ті потужності, які необхідні для приготування їжі в дитячих садках. Щодо шкіл і переключень по школам, там, де є можливість дві лінії переключати, обладнання підбирається, і кошти на програмі освіти, в принципі, на кінець року є, вони не такі великі, просто це обладнання треба згідно процедур закупити. Правильно закупити. І тоді це буде працювати в аварійному режимі швидше. Сьогодні є можливість переключати це вручну, але для цього треба, щоб фахівці працювали. Це якщо ми про школи кажемо. Тому по зверненню до Обленерго взагалі не бачу тут протиріч. Я пропоную до Обленерго додати ще одного адресата або поставити навіть його першим, якщо Вячеслав Ігорович не буде проти. Це Чернігівську військову обласну адміністрацію.
Тому що це дві інституції, які злагоджено і узгоджено приймають ці рішення. Обленерго подає свої пропозиції, військова адміністрація їх затверджує. Тому не можемо ми обійти одних через інших. За звернення проголосувало 15 депутатів. Шановні депутати, я вам дуже дякую. Порядок денний вичерпаний, незважаючи на всі перешкоди, які нам чинили депутати від заборонених партій. Ми провели цю сесію, хоч і не просто емоційно, але зрозуміло, що необхідно. Будемо радитись, як працювати з цим далі. Будемо радитись із відповідними службами, як працювати з цим далі. Але так далі продовжуватись не може. Тому будемо знаходити алгоритми, як роботу сесії зробити більш злагоджено і ефективно. А вже після закінчення сесії ми зустрілись з ініціатором звернення до Чернігівобленерго, депутатом В'ячеславом Почепом. Питання просте, те, про що піклуються всі містяни і які цікавлять все місто і мешканців міста, це графіки відключення, які існують по напрузі по місту. І пропозиція проста – повернутися хоча б до того режиму, який був до цього, 4 по 4, щоб можна було більш-менш якимось чином жити в місті. До речі, місто, яке живе тільки за рахунок напруги, тому що у нас і їжу можна готувати тільки за рахунок напруги, тому що у нас немає газу. Ну, то я розумію, що дуже складна і важка ситуація по всій країні, але місто не дуже велике. Якщо чесно рахувати навантаження на загальну енергосистему, вони також не будуть дуже надзвичайні. Є навіть Чернігівській області села, в яких взагалі ніхто не відключає, тому що на них ніхто не звертає увагу, там дуже мало напруги, дуже мало навантаження, яке йде. Я не думаю, що в нашому місті воно також може бути. Тому переглянути це необхідно, і звернення міської ради може бути. Інше питання, як на мою думку, що ми для Чернігівобленерго відрізаний ломить, бо ми не є. І ми інша область. Я ж про це хочу сказати, що ми інша область, яка якийсь незрозумілий прошарок, який знаходиться на їх території, і вони цим не дуже... Так це на них. Так, на нас. Да. Вони цим не дуже переймаються. Але звертатися ми повинні. Як депутати, як люди, які відповідальні за наше місто, ми все повинні робити. Тому я зробив таке звернення. Ти інколи постараєшся ночувати у Чернігові. У Чернігові теж такий ж графік складний, чи там попроще? В Чернігові, на мою будність, за останній час взагалі було щонайменше два, може навіть і три повних блекауту, коли повністю відключали місто, повністю, і це було десь годин на вісім. Взагалі 8 годин в місті ніде ні в кого не було. Повністю воно було погашене, напруги ні в кого не було взагалі. І то таких, на моїй пам'яті дві, можливо, навіть і більше разів було. Я достатньо не пам'ятаю. Відключення йдуть такі самі, так само збираються містяни, так само збираються окремі активісти, які приходять до Обленерго, до Чауса, до військової адміністрації з цими питаннями, що всі ж турбують більше за все це несправедливість. Ні, навіть не так, несправедливість. Знаєте, як у хохла. У сусіда є, у мене. Так. Яке в тебе найвелике щастя в житті? Це у сусіда корова здохла. Да, у сусіда корова здохла, мені чудово. Ну така вже в нашій ментальність, як це назвати, я не знаю. Тому це найбільше несправедливість. Але ж у кожного справедливість своя, як би ми не хотіли. Комусь здається, що вона така, комусь така. Але дійсно по Чернігову є місця, які взагалі не відключаються. Є там, умовно кажучи, клуби, фітнес-клуби, там якісь більярдні, якісь там кафе, якісь там ресторани, які взагалі ніяким чином не відключаються ніколи. Чому це відбувається? Я не знаю. Можливо, вони дійсно знаходяться десь на якихось критичних лініях, на яких знаходяться критичні мережі. Але те, що я 100% знаю, що відключаються школи, відключаються дитячі садочки, все йде по графіку. Ми ремонтуємо зараз і робимо найпростіше укриття по закладах освіти, то в нас майже по всіх ідуть зриви графіків виконання робіт, тому що в школах немає напруги. Без напруги неможливо виконувати ці роботи. Да. І то воно є даність. Ми навіть вимагаємо від підрядника, щоб нам надали довідки про те, скільки часу у вас не було напруги, щоб ми мали якісь, умовно кажучи, можливості навіть принести виконання робіт і графіки, відтермінувати виконання робіт.
Да, тому що воно є об'єктивне. Да, постійно відбувається. Це не є якісь виключення. Є також графіки, наскільки вони об'єктивні, наскільки вони чітко виконуються, я цього сказати не можу, бо я знаходжуся не постійно там. Але те, що воно відбувається, то 100%.